Учіть та там чу. Thank you.
пити, пити без пив. З любов все одне насладжата, все здушити все з радості і мір. Потім у нас очки.
царство, а земля, наприклад, книга, та не буде. Тут все люди, працейки, бунки, затягнув, кишту, дарвоту, на мира до засаді, що останок тут вовтрозить час, і зверху все доповідається, змені, і так. Bye.
Ungido, dobido, dentro. Aí eu...